Ну, а сучасна історія знає 6 випадків так званого державного тероризму, коли військові збивали ракетами пасажирські літаки. Пригадаємо резонансні авіакатастрофи. 1 вересня 1983 року у повітряному просторі СРСР поблизу Сахаліну Су-15 ВПС радянської армії збив південно-корейський Боїнг 747, що здійснював рейс Нью-Йорк-Сеул. Тоді загинуло 269 людей. Нібито радянські військові переплутали корейський літак з розвідувальним американським. Міжнародна організація цивільної авіації ІКАО провела два розслідування. І у 1993 році прийшла до висновку, що корейські пілоти поставили лайнер на автопілот з помилкою координат. Тому відхилилися від курсу і залетіли на радянську територію. Що свідчить про кричущу недбалість корейського екіпажу. Але також була визнана провина радянських військових. Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, своєї провини не визнала. Хоча льотчик, який знищив Боїнг, розповідав, що він знав, що збиває пасажирський літак. 3 липня 1988 року авіалайнер Airbus A300 авіакомпанії Iran Air здійснював рейс за маршрутом Тегеран-Бендер-Аббас-Дубай. Пролітаючи над Перською затокою, був збитий ракетою «Земля-повітря», випущеною з ракетного крейсера ВМС США. Загинули усі 290 людей, що були в літаку. Американські військові помилково сприйняли пасажирський літак за іранський військовий, що атакував їх. 17 травня 1989 року Іран подав позов до США в Міжнародний суд ООН з вимогами компенсації збитку. У лютому 1996-го між США та Іраном було підписано мирову угоду. За умовами угоди США виплатили компенсацію в розмірі 131,8 мільйон доларів, а Іран відмовлявся від подальших претензій до США. Однак уряд Сполучених Штатів так офіційно не визнав провину і не вибачився. 21 грудня 1988 року над шотландським містечком Локербі був підірваний пасажирський Боїнг 747 американської авіакомпанії Pan Am, що виконував рейс номер 103 з Лондона до Нью-Йорка. В результаті загинуло 270 людей. Генеральний прокурор Шотландії Лорд Фрейзер пред'явив офіційні звинувачення в організації вибуху двом співробітникам державних спецслужб Лівії. У квітні 1999-го за наказом лідера Каддафі були видані двоє співробітників лівійських спецслужб, які підозрювалися у скоєнні теракту над Локербі. Одного з них визнали винним та засудили до довічного. Лівія виплатила родині кожного з загиблих по 10 мільйонів доларів. 19 вересня 1989 року в повітряному просторі Нігеру був підірваний літак DC-10, що виконував рейс UTA-772 з Бразавіля, столиці Конго, до Парижу, в результаті чого загинули 170 людей. Французьке слідство також виявило причетність до цього злочину співробітників лівійської розвідки. У березні 1999 року французький суд заочно засудив шістьох лівійців до довічного ув'язнення за теракт в повітряному просторі Нігеру. Лівія заплатила 31 мільйон доларів родичам загиблих французького рейсу. 4 жовтня 2001 року авіалайнер Ту-154М авіакомпанії «Сибір» виконував рейс за маршрутом Тель-Авів-Новосибірськ. Був випадково збитий зенітною ракетою, запущеною 96-ю зенітно-ракетною бригадою ППО України під час російсько-українських військових навчань в Криму. Тоді загинуло 78 людей. Президент Леонід Кучма визнав відповідальність України за інцидент і відправив у відставку міністра оборони. Також були звільнені десятки українських військових керівників. Україна в 2003 році підписала з Росією та Ізраїлем угоди про компенсації родичам загиблих в авіакатастрофі без юридичного визнання провини. Відповідно до цих угод, Україна виплатила до 200 тисяч доларів США за кожного загиблого. Це 7,8 мільйонів доларів Росії і 7,5 мільйонів доларів Ізраїлю. 17 липня 2014 року на сході Донецької області був збитий Боїнг 777, який летів рейсом MH17 з Амстердама до Куала-Лумпур. Літак вразила військова ракета, випущена з ракетно-зенітного комплексу «Бук». Загинуло 298 людей. ЗРК перебував на території підконтрольній проросійським сепаратистам. Це висновок експертів міжнародної слідчої групи «ДЖИТ» під керівництвом Нідерландів. Слідчі впевнені, що «Бук» потрапив на українську територію з Росії. Влада РФ усі звинувачення відкидає. Міжнародна слідча група назвала 4 підозрюваних в причетності до збиття «Боїнга». Це 3 росіян, колишній міністр оборони ДНР Ігор Гіркін-Стрілков, генерал-майор Російської Федерації Сергій Дубінський, полковник РФ Ігор Пулатов, а також громадянин України Леонід Харченко.
Лукашенко. Усіх обвинувачених слідчі повідомили про суд через соцмережі. З чотирьох підозрюваних відреагували Дубінський, Полатов і Гіркін. Всі троє провину в катастрофі заперечують. Брати участь у суді вони відмовилися. Кримінальний судовий процес у справі по катастрофі повинен початися 9 березня 2020 року в Нідерландах.